Вітаю! Це черговий випуск проєкту «Махала дізнається». Цього разу ми звернулися до начальника Болградської військової адміністрації з тими запитаннями, які писали ви нам у соціальних мережах. Спробуємо та подивимось, що він відповість. Добрий день. Добрий день. Дуже дякую, що ви погодились зустрітися з нами та відповісти на ті питання, які задавали наші читачі у соціальних мережах. Так, вдячний за можливість поспілкуватися з читачами, отримати зворотній зв'язок і відповісти на їхні питання, які їх турбують. Прошу. Давайте спробуємо, почнемо. Так. Перше питання. Ліна в РТСС. Чому в Болграді не працює сирена? Сирена не працює по тій причині, що в нас стара була сирена, якій вік вже більше ніж 30 років, вона вийшла з ладу. Зараз Болградською міською радою проводиться в процедурі закупівлі нового обладнання, яке буде не тільки сирена як ревун, а й як система оповіщення. Тривають тендерні процедури зараз і орієнтовно до 20 жовтня ця система оповіщення в місті Болград буде працювати за інформацією Болградської міської ради. Це питання ми тримаємо на контролі, ми розуміємо, наскільки це важливо. Дякую. Єлена 0722М. ВПО із Одеси з двома дітьми. В домі нет где купаться, нет газа, в домі для обогрева дома. Питання розміщення ВПО в даній ситуації потрібно розуміти, де знаходиться сама людина. З самого запитання немає ні адреси. Це потрібно звернутися в відділ відповідної міської або селищної чи сільської ради. Вони цим займаються. В нас є місця для внутрішньопереміщених осіб. Звичайно, зараз основний акцент ми будемо робити на внутрішньопереміщених осіб, які будуть прибувати із зон, де ведуться бойові, активні бойові дії. Але якщо така проблема в людини є, вона зможе звернутися або в міську раду, або, якщо там питання не вирішується, в управління соціального захисту Болградської військової адміністрації. О, добре. Наступне питання. Дубогла Маша. Здравствуйте, извините. Помощь по потере кормильца дається ли? Так, дається. Є відповідна постанова Кабінету міністрів. Цим займається пенсійний фонд. Треба потрібно звернутися в відділення пенсійного фонду. Або, якщо немає там, якщо я правильно пам'ятаю, відповідного стажу, то також в управління соціального захисту Болградської районної військової адміністрації. Або в пенсійний фонд, або в УСЗ. Дякую. Марія Топова. Чи є вакансії в адміністрації, до кого звернутися і подати резюме? Дуже, до речі, актуальне питання. Питання актуальне, але в зв'язку з введенням воєнного стану не працює база і не проводяться зараз конкурси. Коли буде працювати, тоді будемо розглядати. Питання вакансії, звісно, є, але ми зараз їх не можемо. Ну, на сайті там є інформація з цього приводу. Дякую. Наступне питання через приватне повідомлення, тобто людина не захотіла відкривати ім'я. Здравствуйте, почему никогда не предупреждают о том, что будут проходить учения? Вот, например, сегодня опять учения никто не предупредил, и ребенок пугается. Розумієте, не інформуємо по одній простій причині – задля безпеки. Безпеки громадян раз, і безпеки тих військових, які знаходяться на тренування. Якщо ми будемо попереджувати про те, що там і там буде збиратися певна кількість військових для проведення того, то, по-перше, це надасть дуже детальну інформацію ворогу, і він може нею скористатися. Тому ми і не попереджуємо. А стосовно того, що люди бояться, да, ви місця полігону, люди приблизно знають, де він відбувається, так що до цього, я вважаю, в нашій зоні можна звикнути, оскільки бойових дій на території Болградського району, слава Богу, не ведеться. Якщо тільки вони будуть, я негайно про це буду інформувати населення. Дякую. Так, не інформуємо задля безпеки. Дякую, зрозуміло. Також через приватне повідомлення, як адміністрація допомагає ТРО?
Адміністрація з першого дня, навіть не з першого, ще до початку війни вступив закон про національний спротив. Ми в тісному тісній взаємодії. Всі заявки, які вони нам дають, ми виконуємо. Часть виконана, частина ще знаходиться в процесі виконання. Але загалом ми надали їм близько десятка приміщень по району, більше 20 одиниць техніки. І громади, по-перше, хочу відмітити, що Болградська районна державна адміністрація допомагає батальйону територіальної оборони спільно з міськими і селищними і сільськими радами. Це безпосередня участь також органів місцевого самоврядування. Ними виділено на потреби тероборони за з початку року більше 8 мільйонів гривень. Угу. Крісті 87-81. Наскільки ТРО забезпечено всім необхідним? Чи у випадку нападу на наш регіон готово нас захищати? Значить, усім необхідним забезпечені і продовжується цей процес забезпечення, тому що це не є якоюсь сталою величиною, це питання завжди в динаміці знаходиться. Сьогодні одне потрібно, завтра друге. От, наприклад, зараз ми готуємося до осінньо-зимнього періоду, готуємо теплі речі, готуємо засоби обігріву, паливо і таке інше. Стосовно готовності, батальйон територіальної оборони готовий до виконання своїх обов'язків за призначенням. Але я хочу, користуючись нагодою, звернутися до всіх ваших читачів, що захист району і захист взагалі вітчизни України – це не лише завдання територіальної оборони чи Збройних сил України, це завдання кожного з нас. Тому я звертаюся до читачів проявити свою активну громадянську позицію, прийти в відділення районного центру комплектування та підтримки і виконати перед державою свій священний обов'язок. Наша перемога тільки нашими спільними зусиллями. Дякую, вірно. Аліна Ніколаєва, 7164. Добрий день. Чи можете ви регулювати ціни на оренду житла у місті? Законодавчо не передбачено державою регулювання цін приватного сектору. Передбачено тільки законом про комунальну та державну власність. Там є окрема процедура. По приватному сектору таких повноважень немає держави. А Марина Міхнєва про загибель хлопця в результаті ДТП. Тут треба трохи пояснити. Нещодавно сталося жахливе ДТП автотроща, в якій загинув молодий та дуже відомий та любимий хлопець багатьох містян. І ось в зв'язку з тим вона задає питання. Ця трагедія сталася під час комендантської години, коли на вулиці вже нікого не повинно бути. Я живу на вулиці Інзельська і чую, як він летів. Він, тобто водій. Чую таке кожну ніч. Питання. Як контролюється виконання комендантської години? Чим займається наша поліція? Поліція контролює дотримання комендантської години, але потрібно розуміти, що кількість і особового складу, і машин на наш великий район не завжди вистачає. Я прошу громадян, щоб вони, якщо вони бачать порушення комендантської години, будь ласка, інформуйте 102. І по тим даним, які в нас є, коли було таке інформування, що порушення комендантської години, реакція була миттєвою. Завжди перевіряється. Просто потрібно інформувати. В даному випадку, звичайно, що там не можна було зразу проінформувати, оскільки це відбулося миттєво. Відкрито кримінальне провадження, звичайно, ведеться слідство. Звичайно, що людину не повернеш, але тут потрібно також разом нам всім розуміти, що дотримання всіх законів України, в тому числі комендантської години, це задача не тільки поліції, а всіх громадян. Не всі громадяни, на жаль, до цього з розумінням відносяться. Дякую. Ось ще питання від Крісті 8781. Доброго дня! Цікавить питання щодо опалювального сезону в закладах освіти району. Чи будуть працювати школи та дитячі садки? В нас зараз працює по району 14 закладів загальної середньої освіти в режимі офлайн, тобто в очному режимі. В такому режимі навчаються 1980 учнів.
Це відбувається там, де в школах є укриття. Не тільки є, а й доведені до стану, де їх можна використовувати. Вони пройшли комісії ДСНС, є підписані акти, що їх можна використовувати. Ще в 12 школах у нас проводиться ремонт укриттів. На протязі місяця десь вони мають бути готові у нас. І ще 12 шкіл ми можемо підключити так до очної системи. Крім того, в 3 школах в нас ще будуються окремі бомбосховища, нові бомбосховища. Там, де не було взагалі можливості пристосувати якісь другі приміщення, будуються нові. Зараз в плані цивільного захисту зроблено дуже багато робот, набагато більше, ніж було зроблено за всі попередні роки. Але робота ця не зупиняється, вона продовжується, те, що я сказав, буде виконано. Таким чином ми плануємо збільшувати кількість дітей, які навчаються в очному режимі. Наша мета саме така. Ми працюємо з вчителями, з батьківськими комітетами для того, щоб вони проводили екскурсії по цим школам, там, де вже готові бомбосховища. І показували дітям маршрути евакуації для того, аби більше дітей залучити до очного навчання. З приводу опалювального сезону, котельні готові повністю, забезпеченість вугіллям 76% у нас по району. Ще тривають тендерні процедури, вони мають завершитися найближчими тижнями. Там по тій сумі, яка у нас є, ми виходимо на 98% готовності. Тобто з опалювальним сезоном газ у нас до кінця року забезпечені, тож тендерні процедури ми почнемо десь в жовтні місяці. Проблем з опалювальним сезоном у нас бути не повинно, ми до нього повністю готові. Дякую. Останнє питання від редакції. На якому етапі зараз знаходиться вирішення резонансного питання передачі землі в селі Кубей в оренду? Яка доля колодязя в селі Оріхівка тієї ж громади Кубейська? Зараз проводиться звірка земельних участків і між фермерами і земельним відділом даної громади. І заключаються договори, згідно закону про продовольчу безпеку, є таке право в громад заключати договори на один рік без аукціону, як було раніше. Зараз на 650 гектар вже заключено таких договорів в даній цій раді. Це означає, що в них будуть йти поповнення до бюджету. Но процес звірки земельних участків ще не завершився, ще в стадії процесі. По колодязю ми діємо виключно в правовому полі. По даному колодязю є ухвала суду, яка передбачає, в якій написано, що сільська рада не має права перешкоджати орендарю доступ до колодязя і не має права його передавати третім особам. На даний момент ця ухвала суду виконується згідно так, як там написано. Якщо буде подана апеляція і буде друге рішення суду, воно буде виконуватись так само. Дій виключно в рамках правового поля. Дуже дякую. На цьому наше питання, наше від читачів завершилось. Якщо ви хочете додати щось своє, там, якесь звернення може, чи щось, будь ласка. Так, дякую за таку можливість. Я недавно звертався до всіх громадян і підприємців, і власників юридичних осіб Болградського району. На сьогоднішній день перед адміністрацією стоїть сама головна задача – готовність до прийому внутрішньопереміщених осіб. В нашому районі немає бойових дій, дякувати Богу, у нас все спокійно і все цей спокій нам дається ціною тих людей, які з збройним силам, які забезпечують нам цей спокій. І там ті люди звідти будуть евакуйовуватись, ми повинні бути готові до прийому їх. Орієнтовна кількість, у нас 7 тисяч, ми маємо прийняти таких осіб. На даний момент у нас 8300 переміщених осіб, тобто ще 7 ми маємо прийняти. Ми проводимо зараз роботу з приводу пошуку місць в приватному секторі, в готелях, в місцях компактного проживання,
всі резерви ми стараємося використати. І я звертався, ще раз звертаюся до ваших читачів, до шановних мешканців Болградського району. Якщо у вас є можливість, чи у вас як юридичної особи, чи як фізичної особи у власній оселі, якщо є якась можливість прийняти цих внутрішньо переміщених осіб, яким дуже не повезло порівняно з нами. І цю інформацію необхідно подати до найближчого старостату або сільську, чи селищну, чи міську раду відповідно. Сподіваюся на розуміння, ми маємо це зробити, оскільки тільки разом ми переможемо. Дуже дякую, що ви погодились та відповіли на наше питання. Маємо надію, що це заспокоїть і чи трохи зніме напруг в наших читачів. Дякую. Так, якщо в читачів будуть ще якісь питання, я в такому форматі готовий виступати з якоюсь періодичністю, якою ви по мірі того, які питання будуть, чи будуть питання в населенні. Я готовий до діалогу, будь ласка. Спасибо. Дякуємо, що залишаєте питання у наших соціальних мережах – Instagram та Facebook. Слідкуйте за майбутніми постами, і ми будемо відповідати на ці питання та вирішувати ваші проблеми. Махала дізнається. Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наше інше відео.